загиблих вшанували хвилиною мовчання. Відслужив молебень отець Володимир. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, Господь. Сергій Незнаюк прийшов на захід з колегами з роботи. Каже, керівництво на роботі розуміюче. Відпустили без проблем. Формально в мене зараз обід, то я можу підійти і вклонитися. Звісно, вклонитися можна і в будь-який інший день без цього офіціозу, але сьогодні так сьогодні, тим паче, що річниця, традиція є традиція. 16-річний Максим Струс – вихованець одного з миколаївських ліцеїв. Говорить, йому та одногрупникам піти на мітинг запропонували в ліцеї. Нас згуртували, щоб ми сюди прийшли. Але ті, хто не хотів, ті залишалися навчатися. А багато хто захотів почтити пам'ять і приїхали сюди. Для мене це як проявити повагу до Небесної Сотні. І ми прийшли сюди, щоб почтити просто повагою. Щоб не забувати їх. Студентка Яна Поклицька прийшла на захід з одногрупниками та завідуючим кафедри історії. Каже, пішли тому, що у них за планом в цей час немає занять. Він запропонував нам, ми, звісно, погодилися, адже це є честю саме відвідати і віддати шану тим людям. Адже ну, це ми потрібно пам'ятати, щоб люди, ну, не даремно вони погинули. За словами начальника поліції превентивної комунікації Олексія Ципка, на захід прийшло близько 200 людей. Порушень не виявлено. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.